Доброго ранку. 6:30. 21 березня. Сонце зійшло, але ранок дуже туманний. Дуже. Чекали ми, звичайно, щоб трохи дощу пішло, бо суха весна – це теж кепсько. Дощик був, тепер тумани, тепло, дуже красиве східнє небо. Хмари не такі вже суцільні, і сонце підсвічує красоту. Дуже гарно. Добрий ранок вам усім, щоб день був хороший.